Шановні друзі, сьогодні ми перебуваємо напередодні доволі важливих, надважливих для нашої країни об'єднавчих процесів. Сьогодні відбувається, ми стоїмо на порозі об'єднання усіх православних до єдиної спільної української помісної православної церкви. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб усі ці процеси відбувалися максимально мирно, максимально коректно. В Тернопільській області є одна із найбільших святинь нашої країни – Почаївська лавра, яка на сьогоднішній день знаходиться в управлінні Української православної церкви, так званого Московського патріархату. І сьогодні ми зацікавлені надзвичайно в тому, щоб довкола Почаївської лаври не розгорялися жодного роду скандали, жодного роду протистояння і провокації. На сьогоднішній день Тернопільською обласною радою і Почаївською міською радою було прийнято рішення стосовно того, щоб забезпечити порядок і охорону цієї святині. Що відбувається на сьогоднішній день в самій Почаївській лаврі? Відповідальним за охорону Свято-Успенської Почаївської лаври є монах вказаної обителі, отець Корнелій, в миру Карпович Віталій Володимирович. Це експрацівник Міністерства внутрішніх справ, який звільнився за власним бажанням в 96-му році і з 1997 року є монахом Свято-Духівського чоловічого монастиря Скита. Підпорядкування цього отця знаходяться члени Вінницької міської громадської організації з охорони громадського порядку «Козацький спеціалізований загін сприяння міліції імені Богдана Хмельницького». Також члени міської організації «Козацького спеціалізованого загону сприяння міліції імені Богдана Хмельницького». Керівником цієї структури є Цебрак Володимир Іванович, 1966 року народження, колишній військовий. Він в 1989 році звільнений з лав Міністерства оборони Радянського Союзу за компрометуючих обставин, недисциплінованість, службова діяльність. Екс-керівник проросійських структур громадського об'єднання Вінницький округ Чорноморського козацтва, москвофіл, прихильник руського міра та патріарха Гундяєва. На сьогоднішній день охорону здійснює громадська організація. Ми знаємо, що згідно українського законодавства жодна громадська організація не має і не наділена правом і повноваженнями здійснювати будь-яку охоронювану діяльність. Тому, зважаючи на рішення, які були прийняті Почаївською міською радою, рішення, які були прийняті Тернопільською обласною радою, ми звертаємось до міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова з проханням забезпечити громадський порядок на території даного святого місця. І просимо, щоб забезпечити цей громадянський порядок в першу чергу силами Національної гвардії. Ми не просимо, щоб він здійснювався безпосередньо на території самого святого місця. Ми просимо охороняти хоча б периметр для того, щоб не було провокацій від так званих представників руського міра, які можуть спекулювати на цій темі. Дякую. Слава Ісусу Христу! Києво-Печерська лавра, як і Почаївська лавра у Тернопільській області, є об'єктами національної спадщини України. І тому вони належать до державної власності України. А отже, охорона даних об'єктів, а також гарантування безпеки людей, парафіян, які відвідують дані лаври, здійснюють паломництво до них, повинно здійснюватися аж ніяк не громадськими чи іншими організаціями, тим паче тими, які мають відношення до спецслужб країни-агресора. А гарантувати безпеку наших громадян і охорону наших національних святинь, в тому числі і державної власності, повинні здійснювати офіційні підрозділи органів державного правопорядку. У історії Почаївської лаври є чимало різних періодів. Був православний період, коли лавра була заснована. Одним з її настоятелів був Іо Почаївський, Іо Залізо, який тривалий час перебував на Волині у місті Дубно настоятелем Чеснохрестського монастиря. Після того був греко-католицький період 1813-1832 рік. Унаслідок трьох поділів Польщі російська православна церква отримала у володіння Почаївську лавру, яка, власне, перебуває там і по сьогоднішній день. 17 липня 2003 року розпорядженням уряду Януковича Почаївську лавру було вилучено із складу історико-культурного Почаївського заповідника і на 49 років безоплатну оренду передано російській церкві, де вона, власне, перебуває і по сьогодні. У зв'язку з питаннями наближення отримання Україною Томоса, можливості наявної можливості утворення Української автокефальної православної церкви, ширяться незрозумілі розмови, думки про можливість нібито захоплення Почаївської лаври патріотами України. Однозначно, що ці думки і ці розмови ширяться не випадково,
з метою пропаганди руського міра, з метою загострення релігійної ситуації в нашому краї. Тому рішення звернутися до правоохоронних органів, надати відповідну допомогу в охороні святині є правомірним і закономірним. Дякую. Я вам дякую. Брифінг завершено.